Доброго вечора. В ефірі програма «Час» пропонує разом підвести інформаційний підсумок доби 25 лютого. Наші журналісти підготували інформацію про наступне. Китайський коронавірус. Чи є загроза для українців вберегтись від хвороби? Заходи безпеки на кордоні. ЦНАП у Полянській ОТГ. Ремонтні роботи. Китайський коронавірус Україні не загрожує. Принаймні, так прокоментували розповсюдження цієї інфекції у світі Закарпатті. Тим часом заспокоюють громадян і представники влади. Під час брифінгу прем'єр-міністр України Гончарук та заступник міністра охорони здоров'я розповіли про заходи, які вживають, щоб коронавірус не допустити на територію країни. Інформація про новий коронавірус з'явилася ще в грудні. Епіцентром виникнення і поширення хвороби стало китайське місто Ухань. Та вже через 2 місяці інфекція почала поширюватися по всьому світу. На ранок вівторка, 25 лютого, загальне число зафіксованих у світі випадків зараження коронавірусом склало понад 80 тисяч осіб, а померли від нього майже 2700 людей. Та панікувати не варто, каже заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Адже 97% захворілих – жителі Китаю. На решту 29 країн, де були зареєстровані випадки, це лише 3% від загального числа хворих. Тим часом, за словами прем'єр-міністра Гончарука, в нашій країні вживають усі можливі заходи, щоб коронавірус не допустити на нашій території. Ми запроваджуємо температурний скринінг як один із великого комплексу заходів, які можуть запобігти поширенню на території України збудника коронавірусної інфекції, яка сьогодні поширюється в світі. В той же час хочеться відмітити, що загалом у світі вже впродовж 10 днів спостерігається зниження кількості випадків, що реєструються щодня. І впродовж останніх 5 днів ми бачимо менше 800 випадків, що реєструються. А були такі періоди, коли реєструвалось по 15 тисяч. Якщо подивитись статистичні дані, то 80% всіх зареєстрованих випадків зареєстровані саме в одній провінції Хубей, 97% випадків зареєстровані в Китайській Народній Республіці. Станом на сьогодні на території України не зафіксовано жодного випадку. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб не допустити потрапляння інфекції на територію України. Тим часом серед жителів області паніки немає. Закарпатці вірять в те, що коронавірус Україну омине. Слава Богу, паніки нету. Моє обмінення, що ніхто не обращає внимання на кількість заболівших простим грипом. І онкологія дуже сильно хромає на Україні, що є у нас глобальні проблеми, ніж коронавірус. Простого грипу зараз на даний момент на території України заболівших більше, ніж від коронавірусу, який єдиний случай. Має оминути Україну. Досить маємо біди війни. Я не безпокоюся, тому що знаю, як поводитися. Просто не треба спілкуватися в общинах, тих, де багато людей, старатися не панікувати. І все буде в нас добре. Поки в Україні не треба ще маски. Не треба панікувати людям і все. У Всесвітній організації охорони здоров'я зазначили, що більше 80% пацієнтів мають легку форму хвороби та видужують. Тим часом МОЗ закликало громадян та мандрівників дотримуватись звичайних заходів обережності, часто мити руки та уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Наразі ж понад 16 тисяч тих, хто одужали, вселяють оптимізм в перемогу над хворобою. Не пропускатимуть з температурою, проводитимуть посилені заходи безпеки. Про це говорили вода під час брифінгу щодо заходів проти коронавірусу на кордонах із Закарпаттям. Більше інформації в сюжеті Яни Шершун. Станом на 25 лютого 2020 року у світі зареєстровано 80150 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 2699 летальні. Одужало вже 27695 осіб. Проте більше 200 випадків коронавірусу зареєстровано в Європі, а в Італії вже є перші жертви. Уряд країни оголосив надзвичайні заходи для боротьби з небезпечним захворюванням. Оскільки чимало українців перебувають на заробітках саме в цій країні, на держрубежах та в області загалом запроваджують спецзаходи, аби не допустити появи коронавірусу в Україні. В обласній державній адміністрації створено тимчасову протиепідемічну комісію та розроблено на 2020 рік відповідні заходи щодо запобігання занесенню і поширенню в Закарпатській області цієї гострої респіраторної хвороби. Забезпечуємо дотримання санітарно-гігієнічних вимог у місцях масового скупчення людей,
Вирішили питання організації на всіх контрольно-пропускних пунктах державного кордону. Проведення температурного скринінгу осіб, які прибули на кордон з Україною. Їх візуалізального огляду та опитування, отримання контактної інформації. І будемо контролювати тих осіб, які з ними контактують поруч. Медики наголошують, алгоритм дій всіх структур у разі виявлення інфікованих осіб визначений. Цей алгоритм є чітко розповсюджений усі заклади охорони здоров'я і також у відповідні служби. Визначена основна лікарня, куди мають госпіталізуватися пацієнти, це обласна клінічна лікарня. Про це ми давали інформацію і в пресу. Головним лікарем була інформація дана Михайлом Амброзійовичем Поліком, мною і також обласним епідеміологом Вікторією Васильівною Тимченко. У стані готовності і прикордонники. В разі, якщо на держрубежі буде виявлено пасажира з підвищеною температурою, транспортний засіб ізолюють від іншого потоку та спілкування людей з пасажирами. На місце буде викликана бригада медиків, карета швидкою відвезе громадянина з температурою до визначеного медзакладу. Інших громадян, що були з ним в контакті, буде поміщено в ізолятор, де їм проведуть тест на COVID-19. Їх поки що очікують з Києва. В обсервацію потрапить також прикордонник, який контактував з ними. Зараз моя задача – навчити прикордонників та також злагоджено працювати і в Закарпатті. Те, що я бачу, на регіональному рівні в області взаємодія налагоджена. Питань проблемних на даний момент я не спостерігаю. Заспокоюють краян і митники. Кажуть, що досвід заходів, спрямованих на усунення епідемічної загрози, мають. Маємо певний досвід боротьби з епідеміями. Починали з пташиного грипу і свинячого грипу, коли почали обладнувати в пунктах пропуску ізолятори для хворих. Тому певний досвід ми маємо. Є відповідні приміщення для ізоляції, тимчасової ізоляції осіб, які захворіли під час подорожі. Додамо, що станом на 25 лютого в Україні не зафіксовано жодного випадку ураження коронавірусом і першочергове завдання – не допустити потрапляння цієї інфекції в країну. Якраз цьому й мають сприяти всі розроблені заходи. В Україні вже найближчим часом повинні провести осучаснення пенсій за прикладом минулого року. Процес перерахунку прописаний в законі, але ось новий Кабмін Олексія Гончарука жодної команди ПФУ не давав. Справа в тому, що закон «Слуги народу» не переписали, тобто вони зобов'язані провести додаткове підвищення. Але ось чітких термінів у документі не вказали. У 2019-му перерахунок зробили в березні. Це пояснили тим, що тільки зараз з'являються дані статистики, на основі яких і проводять перерахунок. Але чим пізніше підвищать, тим менше доведеться витрачати на осучаснення пенсій із бюджету. Осучаснення пенсій для всіх буде різним. Чим більше заробляли і довше працювали, тим вище буде осучаснення. Ідея полягає в тому, щоб підвищувати розмір середньої зарплати, яка розраховується у формулі розрахунку пенсій. Отже, пенсії в Україні рахуються за такою формулою. Середня зарплата за останні 3 роки в Україні, співвідношення власної зарплати до середньої в країні та стаж у роках – 1%. Для прикладу, у 2019 році при такому ж перерахунку 1,1 мільйона пенсіонерів отримали надбавку, у середньому 255 гривень. Кожну пенсію підвищили індивідуально. Так, від 100 до 400 гривень отримали 2,5 мільйона осіб. Від 400 до 700 гривень – більше 1,5 мільйона. Від 700 до 1000 – 500 тисяч громадян. Ще 2 мільйони 100 тисяч пенсіонерів, що мають великий трудовий стаж і пенсію нижче 1070 гривень, отримали разові виплати у розмірі 2410 гривень. Наразі ж підвищення не торкнеться тих, у кого фактично розмір пенсії вищий, ніж розрахунковий, і людей, які отримали пенсію за спеціальними умовами. Найвищі пенсії в Україні отримають ті, хто мав особливі права. Це судді у відставці, нардепи на заслуженому відпочинку. Їх виплата може досягати більше 20 тисяч гривень. Уже кілька років в Україні діє обмеження. Ніхто не має права отримувати пенсію вищу 10 прожиткових мінімумів. 23 лютого о 18:05 сталася аварія у селі Яблуниця на Івано-Франківщині. 22-річний водій БМВ наїхав на 54-річну жінку-пішохода, місцеву мешканку. Остання переходила дорогу поза межами пішохідного переходу, постраждало доставлено у медзаклад. Водій – мешканець Закарпатської області, тверезий. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Водій, який потрапив у ДТП на Круговому перехресті в Ужгороді, виявився п'яним. ДТП сталося вночі на Грушевського без потерпілих. У патрульній поліції розповіли, що близько третьої ночі водій ВАЗ допустив наїзд на бордюр кругового руху. Під час спілкування правоохоронці виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Йому було запропоновано пройти тест, який показав позитивний результат – 1,63 проміле при нормі 0,2. На водія було складено відповідні адмінматеріали. У ДСНС Закарпаття інформують, що 24 лютого о 23:30 надійшла заява про пожежу в житловому будинку у Берегівському районі. Будинок почав горіти близько 18:30 у селі Боржава, вулиця Залізнична. На пожежі виявлено тіло власника будинку. Вогнем знищено ліжко та саморобний обігрівач. Причина і збитки встановлюються, підрозділи ДСНС на пожежу не залучались. У період із 7 по 20 лютого Державна екологічна інспекція в Закарпатській області перевірила додержання вимог природоохоронного законодавства державним підприємством «Перечинське ЛГ». У процесі перевірки зафіксовано низку порушень. Зокрема, відведення лісосік головного користування проводилося в році, в якому виписувалися лісорубні квитки, чим порушено методичні вказівки з відведення і таксації лісосік, видачі лісорубних квитків та огляду місць заготівлі деревини у лісах Держкомлісгоспу України. Виписувалися також лісорубні квитки на вирубку дерев, які заважають безпечній роботі без повідомлення Закарпатської ОДА. Чим порушено правила поліпшення якісного складу лісів, незадовільно та несвоєчасно проводиться очищення місць рубок від порубкових залишків. Виявлено позалісосічну захаращеність на площі 10,5 гектара. За грубі порушення природоохоронного законодавства, незаконну рубку дерев, пошкодження дерев до ступеня припинення та неприпинення росту, пошкодження підросту відповідно до затверджених такс, проведено розрахунок завданої шкоди на загальну суму 596 тисяч гривень. Інспекцією буде пред'явлено ДП «Перечинське ЛГ» претензію для добровільного відшкодування. До адміністративної відповідальності притягнуто 27 посадових осіб лісгоспу. На Свалявщині в Полянській ОТГ вже цієї весни має запрацювати центр із надання адміністративних послуг. Ремонтні роботи практично завершені, наразі в громаді очікують меблі та оргтехніку для відомства. Більше про ЦНАП дивіться далі. Відкриття ЦНАПу у Полянській ОТГ анонсували ще в грудні 2019 року. Однак через ряд причин роботу центр так і не розпочав. Хоча ремонтні роботи вже практично завершені. Фактично будівельні роботи у ЦНАПі завершені. Вся технічна робота зроблена, все працює, все є, інтернет, тепло, світло, все зроблено. ЮЛІТ – це організація, яка далі на етапі створення ЦНАПу має певні зобов'язання перед нами, угоду. Ми склали з ними, вони мають дати мебель, оргтехніку і провести навчання персоналу. Зі слів очільника Полянської ОТГ Івана Дрогобецького, нещодавно Закарпаття відвідав представник ЮЛІТ. Він зазначив, що швидше літа меблями та технікою центр надання адмінпослуг Поляні забезпечений не буде. Ми сказали, що ми не будемо чекати серпня, ми чекаємо їхнього рішення до кінця цього місяця. Якщо немає рішення, ми самі купляємо ту мебель, купляємо апаратуру і запускаємо ЦНАП. Без них. Тому що ми сказали, що як буде. І у нас воно йде по графіку. З нашої сторони зриву не було. Отже, якщо все вдасться, то вже цієї весни жителі Полянської ОТГ зможуть на місці отримувати адміністративні послуги, які донедавна їм надавали лише в районному чи навіть обласному центрі. Національний банк 25 лютого 2020 року ввів в обіг оновлені банкноти номіналом 200 гривень, які поступово замінять в обігу банкноти попереднього зразка. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Національний банк першочергово планує ввести в обіг близько 5 мільйонів оновлених 200-гривневих банкнот. Зазначається, що громадянам не потрібно обмінювати банкноти номіналом 200 гривень попереднього зразка на нові. Вони зможуть необмежений період часу розраховуватися одночасно як новими грошовими знаками, так і банкнотами номіналом 200 гривень зразка 2007 року. Прес-служба НБУ нагадує, що оновлений номінальний ряд гривні міститиме надійніші та захищеніші від підробок банкноти, а також забезпечить зручність готівкових розрахунків та економію коштів для держави. Завдяки таким комплексним змінам номінальний ряд гривні зрештою скоротиться до оптимального розміру – 12 номіналів. Усього в ньому залишиться 6 номіналів монет – 10 та 50 копійок, 1, 2, 5 та 10 гривень. І 6 номіналів банкнот – 20, 50, 100, 200, 500 та 1000. Гривень, йдеться у повідомленні Нацбанку. В
Вища рада правосуддя тимчасово відсторонила голову одного з районних судів Закарпатської області, викритого на одержанні 15 тисяч гривень хабаря, від здійснення правосуддя у зв'язку із притягненням до кримінальної відповідальності. Про це повідомляють у прес-службі САП. Вища рада правосуддя вирішила клопотання заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, задовольнити частково. Тимчасово до 8 квітня 2020 року відсторонити суддю Міжгірського районного суду Закарпатської області від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Нагадаємо, голову одного з районних судів Закарпаття викрили на отриманні неправомірної вигоди. Служитель Феміди вимагав та отримав 15 тисяч гривень від фізичної особи за задоволення цивільного позову. З робочим візитом у Закарпатській області перебував 24 березня заступник міністра освіти та науки України Єгор Статний. Уранці на зустрічі із представниками обласної влади та керівниками закарпатських коледжів та училищ обговорили новий проект закону про фахову передвищу освіту і його можливе запровадження у 2021 році. Основні тези майбутніх змін замміністра озвучив і журналістам. Детальніше про це у наступному сюжеті. 6 червня 2019 року Верховна Рада ухвалила закон України про фахову передвищу освіту, який закладає основу її розвитку. Цей документ стосується інтересів мільйонів українців. Близько 400 тисяч студентів, які навчаються у коледжах, їхніх батьків, понад 40 тисяч педагогів та сотень тисяч роботодавців. Коледжі сучасні, а також професійно-технічні навчальні заклади, які уже зараз багато де перетинаються і пропонують однакові освітні програми одних і тих же самих рівнів. Коледжі часто пропонують кваліфікованих робітників програми. ПТНЗ пропонують часто програми молодших спеціалістів. Вони будуть в паритетних засадах однієї системи професійної освіти. Що передбачатиме система професійної освіти? Заклади, чиї випускники користуються попитом на ринку праці, матимуть сильні позиції у новій системі професійної освіти і відповідну підтримку з боку держави. На виході після здачі кваліфікаційного іспиту, який зараз вже існує, студенту присудять професійну кваліфікацію. Тобто буде легкий вхід, легке ліцензування, відкриваємо освітню діяльність на такому-то рівні професійної освіти, навчаємо. Далі людина підходить до квалів іспиту. Якщо його складає, їй присвоюється професійна кваліфікація. Вона йде на ринок праці. Так само, до речі, як зараз медичні коледжі, колеги. Медичні коледжі мають по завершенню навчання крок М. Це і є кваліфікаційний іспит. Ось те саме фактично чекає всі інші заклади, всі інші освітні програми, спеціальності. Виходимо через кваліф-іспит, підтвердили, прекрасно, на ринку праці працевлаштувалися. Коледжі та ПТНЗ мусять стати привабливими закладами. Ще одна теза озвучена Єгором Стадним. Тому держава починає витрачати кошти на рекламу цієї освіти. Міністерством освіти і науки визначено основні показники ефективності. Серед них – збільшення привабливості професійно-технічних навчальних закладів і коледжів та збільшення відсотку випускників шкіл, які йдуть у такі заклади. Бакалавр прокормить чи не прокормить, нема впевненості. Але токар його точно прокормить. Тому наш сигнал такий. Ці люди, які будуть вагатися, куди йти, до університету чи в заклади професійної освіти, мусять чітко розуміти, що заклад професійної освіти на сьогоднішній день часто дає більше можливостей і заробітку на ринку праці. І це гарантія стабільності, благополуччя в майбутньому як для молодої людини, так і для родини. Фаховість, тобто вміння практичного застосування навичок, сьогодні набагато більше у попиті в Україні, ніж вища освіта. До прикладу, наразі на ринку праці затребувані інженери, працівники сфери інформаційних технологій, виробничі спеціальності, на противагу надлишку економістів, юристів тощо. Наша ціль – це вихід працівників на ринок праці. І нас не буде задовільняти, якщо ці випускники одразу ж просто-напросто вступають до університету. Тому що, чесно кажучи, я не бачу тоді різниці, чому людина не пішла одразу до університету на бакалаврат. Будемо вітати такий підхід. Людина закінчила заклад професійної освіти, отримала професійну кваліфікацію, попрацювала на ринку праці, мотивація наросла, усвідомлення наросло, з'явилося чітке розуміння потреби здобуття вищої освіти і пішла через кілька років здобувати вищу освіту. Критично ставимося до сценарію, коли ми просто вступаємо в 9 клас, закінчуємо 9 клас, точніше, вступаємо до закладів професійної освіти, здобуваємо, наприклад, молодшого спеціаліста і далі на другий курс на бакалаврат.
сенс в тому, що ми, який сенс в тому, що ми не пішли на бакалаврат одразу? Ну, раніше існував, що ми обходили ЗНО. Але на сьогоднішній день уже ніхто не обходить ЗНО. Ігор Стадний каже, у міністерстві вітають, розуміють особливості та підтримуватимуть медичні, мистецькі і педагогічні коледжі, адже їхня освіта здебільшого краща, ніж яка дається у вишах. Проте наразі мережа профтехосвіти не відповідає сучасній потребі, адже чимало закладів, де менше студентів, ніж у школах. Це створює економічно неефективні освітні програми та витрачання бюджетних коштів. В Україні в закладах вищої освіти та школах впровадять спеціальний курс лекцій про російську агресію. Про це повідомив в одному з інтерв'ю директор Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. За його словами, розробляється два цикли лекцій. Дробович зауважив, що один цикл розробляють спільно з героєм України Володимиром Жемчуговим, який присвячений загалом темі війни. Чому Україна воює зараз, чому на нас напала Росія та чому ми захищаємося. У другому циклі розповідатиметься, що таке права людини, декомунізація, чому для України не важливо говорити про спадщину, яку роками затирали. Інститут нацпам'яті спільно з Міністерством освіти вирішать, чи подавати лекції в позаурочний час або ж у рамках спеціальних класних годин. Сьогодні, 25 лютого, станом на 7:45, на горі Піпіван-Чорногірський хмарно. Хуртовина, видимість обмежена до 20 метрів. Рятувальники повідомляють про південно-західний вітер 15 метрів за секунду, пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря – мінус 8 градусів за Цельсієм. Туристам радять утриматися від походів у високогір'я. Вчора вирувала подібна хуртовина. Рятувальники показали, як розгрібали сніг, якого намило більше метру. Як розповів начальник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології Володимир Фригович, середня висота снігового покрову в горах сягає 1 метр 54 сантиметри. Та додає, що циклон, який спричинив нинішню погоду в Карпатах, відійде. Але через кілька днів варто очікувати його другу хвилю. Менш ніж за тиждень розпочнеться Великий піст. Він вимагає від віруючих відмови від м'ясних продуктів, яєць, молока та молочних продуктів. У деякі дні обмеження також стосується риби, олії, вина та вареної їжі. Відповідно, щоб не шокувати організм різкою зміною страв, його слід підготувати. Як це зробити, дізнаєтеся вже за мить. Великий піст вже на порозі. Він розпочнеться 2 березня і закарпатці здебільшого його дотримуються. Я вже старша людина, але я піст держу, держала і буду держати. Ну то, як кажуть, мене мамка так навчила, батько навчив. Якщо як вийде, стараюся так, ну, мислями, а то не все виходить. Просто ну, граничне питання, просто менше кількість. Старатися, да, так. 50 на 50. Я не проти займатися, але за станом здоров'я не зможу. За церковним уставом Великий піст ділиться на 4 своєрідні категорії. Дні, коли дозволяється їжа, приготована з олією, дні, коли дозволяється варена їжа, але без олії, дні сухоядєння і дні повного утримання від їжі – понеділок, вівторок і четвер першого тижня посту, а також великодня п'ятниця страсної седмиці. А до цього наш організм має бути готовим. Для когось солодощі обмежити важко в піст, для когось це м'ясні страви важко обмежити в піст, для когось це алкоголь. І коли людина, коли ми готуємося до посту, то я би порадила потрішки обмежувати ту групу продуктів, до якої ви, прихильником якої ви є, чи ви зловживаєте, чи вживаєте багато цих продуктів, вони обмежуються в піст, то треба було поступово їх зменшувати в своєму раціоні. І тоді це не буде так важко і не буде так стресово для організму. Зверніть увагу і на кількість олії, яку ви споживаєте і споживатимете в піст. Зазвичай в піст люди дуже багато починають використовувати олій. Ну, тут будьте поміркованими, тому що для раціону, ну, середньостатистичного у 2000 кілокалорій нам потрібно десь 66-70 грам рослинної олії. Це не більше, ніж 4 столові ложки. Щодо основних продуктів, які дієтологи радять споживати в піст, то це каші, насіння, фрукти і обов'язково овочі. Разом з тим, лікарі наголошують, що піст – це чимале випробування для організму. А тому людей з серйозними захворюваннями нерідко самі священники просять не відмовлятися від звичного раціону, а зосередитися на добрих справах та покаянні. 16-й міжнародний фестиваль-конкурс «Караван Culture Music Island Open» проходив цими вихідними в Західно-Поморському воєводстві Польщі. Серед численних конкурсантів були й вихованці зразкової студії сучасного танцю «Зіршави», які вкотре продемонстрували свій талант та волю до перемоги на фестивалі. Так, іршавчани із Польщі змогли привести 8 нагород у різних вікових категоріях і стали лідерами серед кількості призерів.
Це останнє повідомлення випуску, а вже завтра дивіться про таке. Повільний день. Чому спішимо? Про безпеку на кордоні, заходи до здоров'я. Для вас працювала Каріна Риган. Дякуємо за довіру та бережіть себе. До зустрічі на телеканалі М-Студіо.